Сказал, что пущение, вот оно уже идет. Одно, два, три. Вот здесь уже будет покамест три колоска из этого зерна, так? А вот она пошла, вторичная корневая система. Вот это уже корешок, который... Это старый корешок, а это новый корешок, который... Вот видите, беленький? Это уже корневая система, вторичная корневая система этого года. Это говорит о том, что вегетация пошла полным ходом. То есть все нормально, надеемся на хороший урожай. Так оцінив стан сходів озимих посівів в Мелітопольському районі перший заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Володимир Журавльов під час робочої поїздки до приватного підприємства «Теравом». Він наголошує, що такий стан справ неабияк радує та свідчить про повноцінний розвиток паростків. Посадовець зазначив, що в районі триває весняна сівба, всі заходи проходять у відповідності з планом. Безпосередньо на полях «Теравом» посівні роботи добігають кінця. Ми от знаходимося на полі у Сергія Івановича Зінченка, у підприємстві «Теравом». Чим вони займаються? Зараз ми бачимо комплекс, який сіє яровий ячмінь, і тут же одразу другий агрегат йде прикатування його, тобто підтягування влаги, щоб можна було зберегти в нашій зоні влагу і отримати дружні всходи. Для нас это самое главное. В нашей зоне выпадает осадков буквально, ну, я хочу сказать, 350 миллиметров, там плюс-минус 50, от 300 до 400 миллиметров. И поэтому нам нужно сохранить влагу, чтобы можно получить хороший урожай. Практически мы идем быстрее плана. То, что мы планировали, горох мы уже закончили и прикатали. Баранование тоже уже практически заканчиваем. Осталось у нас посеять где-то гектар 60-70 ячменя. Ну, в день комплекс сеет 40, и там еще сеялка. Я думаю, что день-два, и мы посевную закончим ранних яровых. Директор приватного підприємства «Теравом» Сергій Зінченко розповідає, що велику роль у якості посівної кампанії відіграє сучасна техніка. Чому ми купили дорогі комплекси, щоб уйти от баранування і від культивації. Трактор входить, він одразу вносить удобрення, культивує, вносить удобрення і одразу сіє. Єдине, що робимо – прикатування. У господарстві з повагою ставляться до землі – одного із головних ресурсів нашої країни. Вложимося в сівооборот, тому що без сівооборота на сьогоднішній день не можна. Це коли починали в 2000-ні роки сіяли пшеницю, підсолнечник, а зараз так не можна. А Володимир Журавльов наголосив, що з кожним роком якісна складова в роботі сільгоспідприємств зростає. Хочу сказати, що в минулому році ми посеяли на 4,5 тисячі менше, ніж у 2015 році, а урожай майже однаковий. Це говорить про те, що урожайність з кожного гектара була вище на 4,5 сотні разів гектара. Це за счет, звісно, наших аграріїв, тому що вони зробили по інтенсивній технології. Всього на території району заплановано посадити близько 32 тисяч гектарів ярих культур. З них ранні зернові складають 6753 гектари. В тому числі 2500 – це горохи, а остальне, в принципі, це яровий ячмінь. На сьогоднішній день, хочу сказати, що ми вже 70% посіяли горохів, і 20% – це ярових ячменів. В приватному підприємстві «Теравом» вирощують насіння високих репродукцій, яке реалізовують не тільки в Україні, а й за її межами. Продаємо практично ми і за пределами області. Беруть дуже добре у нас семена люцерни і суданської трави. Це ми практично по всій Україні і навіть в тому році ми вийшли на ринок Румунії, ну, поки що через посередників. Ще одна важлива складова, якій аграрії приділяють значну увагу – це відновлення зрошування полів. Бо показники врожайності на поливних землях значно вищі, ніж там, де волога забезпечується тільки завдяки природним опадам. Якщо на Багарі, ну, в середньому беремо 35
45 центнеров с гектара, то на орошение получают и 50, и 60, и 70 центнеров, и выше. Так что потенциал, вы сами видите, я уже называю цифру вам открыто, что на поливе, конечно же, на орошение, там, где орошение, там серьезно. В данный час в районе из 24 тысяч гектарів зрошувальних земель лише на половині системи поливу працюють. Тож минулого року було проведено інвентаризацію меліоративних мереж. Поки що їх подальша доля вирішується. Далі потрібно буде проводити роботу по передачі орошувальних систем або в комунальну собственность районного совета, а потом уже сельхозпредприятием, или, может быть, сельским советом, потом сельхозпредприятием, чтобы можно было сохранить эти растительные системы на будущее, потому что за ними будущее. Що ж до прогнозів на майбутній врожай, то аграрії кажуть, що загадувати зарано, бо успіх у сільськогосподарській галузі залежить не лише від їх зусиль, а й від сприятливих погодних умов.